та тим, хто спостерігає за нами онлайн. Мене звуть Кутузова Анна, я директор департаменту маркетингу та піар найбільшого в Україні рейтингового агентства, агентства, яке професійно оцінює кредитоспроможність. Сьогодні я виступаю модератором заходу. Нагадаю вам, що прес-конференція присвячена оголошенню результатів рейтингового дослідження міста Біла Церква. Розпочну представляти спікерів. З правого руку від мене, по праву руку від мене знаходиться Сергій Кандауров, директор Білоцерківського вантажного авіаційного комплексу. Дмитро Задесенець, директор муніципального департаменту рейтингового агентства «Авіарейтинг». Геннадій Дикий, міський голова Білої Церкви. Олександр Прилуцький, виконуючий обов'язки директора агенції стратегічного розвитку Білої Церкви. Та Ірина Бистрова, заступник директора агенції стратегічного розвитку Білої Церкви. Ми працюємо з вами до 12 години 20 хвилин. Дякую усім колегам, що завітали. Пропоную побудувати нашу прес-конференцію наступним чином. Спочатку ми надамо слово спікерам, а потім перейдемо до обговорення та запитань журналістів. Тож розпочнемо. Небагато міст в Україні, які вже мають кредитні рейтинги, бо це не просто рейтинги, а професійно визначені кредитні рейтинги. І у мене запитання до мера міста Білої Церкви. Як ви наважилися? Добрий день. Цей крок. Так, це, звичайно, крок вперед для міста Білої Церкви. Ми постійно працюємо над покращенням інвестиційного клімату в Білій Церкві. І в 2016 році Білоцерківською міською радою була прийнята стратегія розвитку Білої Церкви. І головним пріоритетним завданням це було розвиток бізнесу, розвиток також і малого, і середнього бізнесу. Звичайно, для того, щоб залучити потенційних інвесторів, ми маємо відкритись і Україні, і світу. Тому це важливий крок і для Білої Церкви, і для залучення інвестицій. Але я би сказав про головне. Незалежно від того, наскільки високий чи не досить високий ми рейтинг отримали, для нас ще важливо, тому що рейтинг може оновлюватися щопівроку. І для нас дуже важливо, як для міської ради, бачити, в якому напрямку йти, в якому напрямку рухатись, де ще можна покращити інвестиційну привабливість міста. Тому цей процес тільки розпочався. Але позитивно те, що ми зможемо показати себе і показати нашу інвестиційну привабливість, наше місто не тільки в Україні, але й за кордоном. І ще хотів би додати, що в нас вже є достатньо успішні співпраці з підприємствами, з іноземними інвестиціями, з вітчизняними інвестиціями. І, тобто ця робота тільки зараз розпочинається, але вже в нас є реальні факти. Тільки в минулому році два абсолютно нових заводи були введені в експлуатацію. До нас приїжджали і прем'єр-міністр України на відкриття, навіть члени уряду, тому це важливо. Дуже, дуже дякую. А зараз, напевно, перейдемо до самої презентації рейтингового дослідження, якщо ви не проти. Так? Так, так. Слово надається Дмитру Задесенцю, директору департаменту, директору муніципального департаменту рейтингового агентства «Авіарейтинг». Прошу вашу увагу до слайдів також. Ми візуалізували деяку інформацію, щоб вам було легше її сприймати. Дмитро, будь ласка. Дуже дякую. Доброго дня всім. Якщо можна слайди, можна там зменшити масштаб, бо там немає тексту. На слайдах. Я почну. 19 червня поточного року наше рейтингове агентство IBI Rating визначило два рейтинги міста Білої Церкви в особі органу самоврядування Білоцерківської міської ради. Перший рейтинг – це кредитний рейтинг міста Біла Церква, другий рейтинг – це рейтинг інвестиційної привабливості міста Біла Церква. Що це за інструменти, навіщо вони потрібні? По-перше,
Такі рейтинги визначаються на основі проведення комплексного дослідження соціально-економічного розвитку міста, бюджетних відносин, стану інфраструктури, можливості залучення інвестора, правового поля, наявності програмних документів, екологічна складова, населення, трудовий потенціал. Всі ці показники ми узагальнюємо в рейтинговий звіт. Це ось такий документ, який кожен може подивитися на нашому сайті у відкритому доступі. І я думаю, згодом такий документ з'явиться на сайті міської ради. Він перекладений на англійську мову і буде зручний розглядати також іноземним інвесторам. І відповідно, на базі цих досліджень, цього дослідження, визначили рейтинги, які зараз я вам презентую. Ну, перший рейтинг – це кредитний рейтинг. Якщо можна, наступний слайд. Кредитний рейтинг міста Біла Церква, як я казав, особі Білоцерківської міської ради, це рейтинг, який відповідає на питання, наскільки кредитоспроможним є Білоцерківська міська рада. І відповідь на це питання є оцей показник. Це рейтинг називається UA BBB+. Такий рейтинг визначається за національною рейтинговою шкалою, яка затверджена Кабінетом міністрів України. І вона означає, ця оцінка, що місто є достатньо кредитоспроможним, а якщо дослівно, то порівняно з іншими містами і інструментами, місто володіє достатньою кредитоспроможністю. Відповідно, цей рейтинг є інвестиційним і дуже цікавим з точки зору співпраці з Білоцерківською міською радою, оскільки є він високий для міста, і крім цього, місто може його використовувати. Це, в принципі, загальна європейська світова практика, коли кредитні рейтинги є публічним інструментом комунікації з бізнес-структурами, з міжнародними фінансовими організаціями. Це є крок наперед, щоб налагодити таку комунікацію між цими інституціями. Наступний рейтинг, і я хочу одразу порівняти, ми працюємо з багатьма містами, і одразу порівняти, показати Білу Церкву на мапі кредитних рейтингів міст, які володіють таким рейтингом. Наразі, якщо порівняти з іншими містами, Біла Церква знаходиться на доволі високому рівні, поступається обласним центром, проте є рейтинг кредитний вищий за, наприклад, місто Черкаси. І, відповідно, цей рейтинг свідчить про те, що є достатня кредитоспроможність. Наступний рейтинг, наступний слайд. Це рейтинг інвестиційної привабливості. Це рейтинг, який ми оцінюємо з точки зору інвестиційного потенціалу, стану управління, стану пропозицій, стану налагодження контактів з інвесторами, наявності інфраструктури, наявності трудових ресурсів, екологічна складова. І такий рейтинг теж є узагальнюючою оцінкою, яке дає розуміння інвестору, який саме такий інвестиційний клімат наразі є в місті. І ми оцінили, що такий рейтинг є високим. І якщо брати буквене позначення, це INVUA з мінусом. І це означає, що рейтинг означає високу інвестиційну привабливість. І одразу хочу сказати, що ми також відзначили перспективи розвитку Білої Церкви наперед. По-перше, це знаходження в центральній частині України, що дає можливість руху товару, послуг, продукції через Білу Церкву і створення на базі Білої Церкви логістичного хабу. Тим більше город знаходиться на перетині важливих транспортних коридорів. І наразі, знаєте, будується транспортний коридор Польща-Гданськ-Одеса-Порт. І Біла Церква знаходиться близько від точки перетину біля міста Умані. І окрім цього, хочу додати, що будується, є наразі вантажний аеропорт і є перспективи створення мультимодального аеропорту на базі цього аеропорту, що надасть змогу залучати додаткові інвестиції в будівництво, промисловість, а також збільшити туристичний поток, туристичну галузь, розвиток якої є одним із стратегічних завдань міської ради. І одразу можемо подивитися на наступний слайд. Це порівняння міста Білої Церкви, рейтингу Білої Церкви з іншими містами. Якщо бачите, це вибіркові показники, не найбільш високі. Тут теж Біла Церква займає високу позицію відносно інших міст. Наступний слайд можна. Коротенько, основні фактори, які впливають на рівень рейтингу. Я кратко скажу, що, в принципі, крім того, що я перерахував, дуже важливим з нашої точки зору є саме створення інвестиційного клімату. Як казав мер міста, було створено комунальне підприємство
стратегічного розвитку, затверджена стратегія розвитку міста до 2025 року. Є програма сприяння залученню інвестицій, створення розбудови підприємницької діяльності. Є низка документів, які надають змогу розуміти, куди місто рухається, і тим більше, що важливо, є звітування за цими документами. Тобто кожен рік є основні показники виконання стратегії розвитку міста. Це є дуже важливим з точки зору розуміння, наскільки плідно, наскільки покроково працює міська рада для того, щоб реалізувати, з нашої точки зору, це амбітні плани розвитку міста. І наразі ця стратегія є свіжою, є на попереду там декілька років, і тому виконання її до 2025 року є дуже амбітним, і я думаю, що буде сприяти поступова реалізація, сприяти рівню рейтингу, відповідно, будемо реагувати на динаміку розвитку міста. І окремо я хочу там розказати про деякі показники соціально-економічного розвитку, щоб всі бачили, наскільки там місто наразі розвивається, які показники на душу населення відносно середнього показника по Україні. Наступний слайд. Ринок праці – це дуже важливий елемент розвитку міста, оскільки і наповнення бюджету, десь третина надходжень до бюджету формують саме податок на доходи фізичних осіб, і тому саме розвиток промисловості, відповідно створення робочих місць, збільшення заробітної плати – це є основним завданням міської влади. Тут є певна волатильність чисельності населення, що спричинена здебільшого трудовою міграцією і природним скороченням, проте тут критичного нічого немає, це в рамках якоїсь погрішності, проте є потенціал залучення трудових ресурсів до економіки міста, оскільки частина мешканців проживає в місті і частина, і вона ж працює в Києві, відповідно цю робочу силу можна буде задіяти у розвитку міської економіки при створенні робочих місць. І окремо також важливо, що рівень безробіття в місті є також невисоким. От справа в углу, і якщо брати до відношення до працездатного населення, це 1%. Це є показник, який знаходиться на рівні України. І в 17-му році відбулось стрімке зростання середньомісячної заробітної плати, що теж є дуже важливим. Проте вона дещо поступає до середнього показнику по Україні, проте темпи її зростання є дещо вищими. Наступний слайд. І от основні показники соціально-економічного розвитку, теж я взяв вибіркові, саме такі основні, це реалізація промислової продукції. Біла Церква є промисловим містом, тут є розгалужена система виробництва промислових товарів, тут є виробництво гумових виробів, це фармацевтика, харчова промисловість, дуже потужна сфера деревообробки і виробництва меблів. І ця сфера промисловості демонструє щороку приріст реалізації промислової продукції на рівні 15-16%. Тобто це більше, ніж рівень інфляції, і тому можна казати про реальний приріст у фізичних вимірах промислової продукції. Частина продукції, вона також реалізується на експорт, і темпи зростання зовнішньоекономічного обороту підприємств і установ міста є доволі високими. І за цим показником, я надалі розкажу, місто Біла Церква знаходиться поблизу середнього показника по Україні, і збільшується і експорт, і імпорт, і в тому числі збільшується роздрібний товарообіг мереж міста вище, ніж рівень інфляції, що є теж дуже важливим. І цьому в тому числі сприяє це збільшення доходів населення, збільшення туристичного потоку до міста і розбудову торгівельних мереж. Ми проаналізували, в принципі, є там динаміка збільшення і фірмових мереж, і збільшення торгівельних точок. Тобто розвивається цей показник в місті. І відповідно капітальні інвестиції – це інвестиції, які вкладаються в міську економіку. Тут є певна волатильність, проте в 2016 році був значний обсяг кап інвестицій, інвестований в місто. Це і бюджетні кошти, і державні кошти, і кошти підприємств, і кошти населення на будівництво. У 2017 році було, відповідно, якщо брати базу порівняння 2016 року, цей показник дещо зменшився. І наступний слайд.
це відношення показників, відношення того чи іншого показника на душу населення. І, як ви бачите, за рівнем промислового виробництва місто Біла Церква є вищою за середній показник по Україні. І такий показник, як роздрібна торгівля на душу населення, є показник теж вищий. Дещо поступається за капітальні інвестиції Біла Церква і, відповідно, за зовнішньою торгівлею, як я казав, в принципі, там показник демонструє високий приріст, і різниця між середнім показником по Україні і Білою Церквою, вона скорочується. Наступний слайд, будь ласка. І я сказав, як картинка, яка демонструє взагалі стан розвитку міської економіки, це є саме надходження до бюджету, виконання бюджетних показників. Місто має доволі диверсифіковану структуру надходжень до бюджету за власними доходами, і динаміка зростання доходів є вищий за середній показник по Україні. Ви можете побачити, наскільки там він зріс, починаючи з 2015 року. Більшими темпами зростає видатки. Це пов'язано насамперед з збільшенням стандартів на рівні держави щодо заробітних плат, різних виплат. І тому місто із разом з делегуванням повноважень щодо збору окремих податків та платежів. Це з 2015 року, коли почалася реформа фіскальної децентралізації. Збільшено надходження, але зворотньою медалью цієї ситуації було збільшення і витрат ще більшими темпами. І якщо в 2015-16 роках бюджет був виконаний з профіцитом, то в 2017 році це був дефіцит 17 мільйонів гривень, який був покритий за рахунок саме профіциту попередніх періодів. Одразу важливим, як для нас, є те, що з міського бюджету збільшуються капітальні видатки на інфраструктуру. І саме такий показник профіцит бюджету є в тому числі наслідком збільшення капітальних видатків. То місто проводить реконструкцію, впроваджує нові технології, з енергозбереженням співпрацює з міжнародними фінансовими організаціями. І в цьому напрямку є перспективи розвитку, оскільки місто тільки почало таку співпрацю і наразі працює з корпорацією «Нефкос» для проєкт по енергозбереженню. Якщо можна, наступний слайд. Одразу скажу, що цей кредит залучається і є плани щодо залучення кредитів в майбутньому. Більш-менш перспективні плани ми теж оцінили. І є такий показник, як відношення, це є дуже важливим показником з точки зору визначення кредитного рейтингу міста. Тобто це відношення боргового навантаження на доходну частину бюджету. І це от красна така діаграма зверху. Наразі на початок року цей показник становить 5% і є низьким. Ми враховуємо, що буде залучено весь обсяг коштів від корпорації «Нефко», що, можливо, буде залучено додаткове фінансування від, наразі, я знаю, там ведеться переговори з ЄБРД, інвестиційним банком європейським. Проте цей показник дозволяє міській раді брати участь в проєктах інфраструктурних і залучати додаткові кошти. І тому, навіть з урахуванням збільшення цього показника, таке боргове навантаження не буде для міста критичним. Наступний слайд. Ще. Ага, все, дякую. Ось, окремо я хочу ще раз повторити, що дії міської ради стосовно інформаційної прозорості, стосовно подання інформації, тобто бачимо бажання взагалі рухатися міську владу в промоції, проводити промоції міста, проводити навчання, проводити для підприємців, які залучають інвестиції. Це є теж дуже важливим з точки зору залучення інвестицій. І така праця, я думаю, що має рано чи пізно закінчитися дуже успішно. Дякую вам за увагу. Якщо буде питання, я готовий відповісти. Дякую, Дмитро. Питання в кінці зустрічі. А зараз я хотіла б поставити питання самі Ірині Бистровій, заступнику директора Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви. Ірино, чи задоволені ви результатом? Чи відповідаєте очікуванням отримання вами рівня рейтингу? Дякую. Так, дійсно. Ініціатором рейтингування міста Білої Церкви виступила агенція стратегічного розвитку міста разом з міським головою Геннадієм Віким. І
було декілька чинників, чому ми саме прийняли рішення рейтингування, і одним із чинників дійсно було виявлення, професійне виявлення слабких і сильних сторін розвитку міста, визначення правильності вектору реалізації нашої стратегії прийнятої. Так, ми дійсно певним чином задоволені результатами одержаними, оскільки, я б хотіла прокоментувати, ми мали іще, крім того, що виявлення сильних слабких сторін, іще один фактор. Це той фактор, що наразі міста вступають в глобальну конкуренцію, і Біла Церква на сьогоднішній день вимушена конкурувати не лише з малими містами, а й з обласними центрами і не лише України. Суми, Тернопіль, Луцьк, Рівне – це по факту рівноцінні міста, але ми знаємо, і це об'єктивний фактор, що Біла Церква є одним із найпотужніших промислових міст України і не лише України. Навіть той показник, що обсяги реалізованої промислової продукції перевищують середньоукраїнський аналогічний показник на 20-30% щороку, означає, що Біла Церква – це реально потужний промисловий центр. Велика площа, великі промислові майданчики, потужна інженерна інфраструктура може створити сприятливі умови для заведення і реалізації серйозних інвестиційних проєктів, причому з інвестиціями не лише внутрішніми, а за кордонами. Ми мусили про це заявити, причому заявити не суб'єктивними власними припущеннями, а за допомогою незалежного рейтингового оцінювання. Це по-перше. По-друге, ми знов-таки ж, як представники Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви, розуміємо, що розвиток за рахунок виключно внутрішніх міських ресурсів бюджету – це досить обмежений шлях розвитку, а для того, щоб одержати вихід до міжнародних інституцій фінансування, ми знов-таки ж мусили провести рейтингування і безпосередньо щодо визначення кредитного рейтингу. Результати нас задовольняють. По факту ми можемо за підсумками вже експрес-аналізу з боку потенційних кредиторів і інвесторів продемонструвати, що ми кредитоспроможні, що ми маємо вагомий інвестиційний потенціал. Проте для себе дійсно ми чітко зараз бачимо ті напрями, в яких ми маємо ще докласти додаткових зусиль і тим самим ще більше підвищити свою інвестиційну привабливість в очах потенційних інвесторів, як закордонних, так і внутрішніх. Дякую дуже. А зараз я б хотіла задати запитання представнику найбільш цікавого, напевно, для інвесторів серед комунальних підприємств Білої Церкви Сергію Кандурову. Скажіть, будь ласка, які наступні кроки по залученню інвестицій вашого підприємства? Вас вітаю, аеродром Біла Церква. Я сподіваюся, що найближчим часом це вже буде аеропорт Біла Церква. Кажу про це досить впевнено, тому що, знаєте, не можна обійти таке велике місто, в якому є така перлина інфраструктурна, як майже минулому році 90-річчя відмітили авіаремонтному підприємству. 90 років в Україні діє авіаремонтне підприємство в Білій Церкві. Тому не можна пройти його мимо, не можна його не бачити. І я дуже радий, що нарешті його побачили. Нарешті його побачили всі, в тому числі Україна побачила. І нікому зараз в думку не війде сказати, що там немає державних інтересів. Можливо, немає там державних інтересів глобальних, але те, що є інтерес з боку міської влади, це факт. Тому що, знаєте, для того, щоб дати серйозний поштовх тим планам, які амбітним планам, дуже амбітним планам, і дуже добре, що є такі амбіції у міської влади на сьогоднішній день, потрібно дати отой саме сучасний інфраструктурний об'єкт, яким може стати комунальне підприємство «Білоцерківський вантажний авіаційний комплекс». Наразі ми теж звернулися до незалежних експертів відразу. На сьогоднішній день, от буквально в п'ятницю, в Міністерстві інфраструктури відбулася нарада за участю, яку вів міністр інфраструктури.
Там було присутнє дуже багато банкірів. І розглядалися перспективи розвитку авіації в Україні. Зокрема, була презентована Prefeasibility, тобто претео, по такому теж амбітному плану створення мультимодального транспортного вузла в Білій Церкві. Чому саме мультимодального? Тому що наявність трьох шляхів, тобто залізниця, автотраса і аеродром, дають таку можливість використання цього, як цього вузла, як дуже, дуже перспективного в плані перевалки вантажів і таке інше. Окрім того, не треба забувати про наявність потужностей по ремонту авіаційного транспорту. Так, на сьогоднішній день ми ремонтуємо Іл-76 і Ан-12, але технічні характеристики нашої злітно-посадкової смуги дозволяють при її модернізації приймати в тому числі Боїнг. Хочу сказати, що за оцінками нашого партнера, компанії «Авіаплан», Білоцерківський район, тобто в такому наближенні, кожного року літають за кордон понад 218 тисяч жителів. А якщо це в одну сторону, в іншу сторону так само, розумієте, да? За оцінками наших партнерів, це дає можливість, якщо реалізувати тільки по перевезенням пасажирів, це якщо один рейс Боїнгом 737, це дає 120 тисяч пасажирів на рік і 1000 тонн вантажу. Це в свою чергу призводить до збільшення совокупного кількості робочих місць до 2600, уявіть собі, близько 2600 нових робочих місць навколо такого комплексу. І надходження до ВВП 800 мільйонів гривень. Не можна пройти повз такий важливий об'єкт. Рейтинг, в рамках імплементації угоди по асоціацію з ЄС і транспортної стратегії до 30-го року, які презентували Міністерство інфраструктури, європейські експерти позитивно оцінили оці можливості і ці перспективи аеродрому Біла Церква. Єдине, що вони звернули увагу, що варто не зволікати. Час грає не на нас. Тому потрібно швидше рухатись. І вони зразу сказали присутнім там банкірам, щоб вони не очікували результатів технічно повного ТЕО, а вже починали шукати інвесторів для залучення до цього проєкту. Тому ми дуже сподіваємось, що, незважаючи на певні, в тому числі політичні аспекти в нашій державі, найближчий рік-два, все-таки цей проєкт буде рухатись. Ми розуміємо, що це амбітні цілі, але, як я вже казав, той, хто не має амбіцій, той не має ніякого руху, той загниває. На щастя, у нас в місті такі амбіції є. Дякую. Дуже дякую вам. Просто дуже, дуже гарні плани стосовно вашого підприємства. Насправді надихають, напевно, кожного з нас, усіх, хто почув цю інформацію. І моє запитання до Олександра Прилуцького, як директора Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви, про наступні ваші кроки, наступні плани. І ходять чутки, що, можливо, навіть буде фінансування проєктів шляхом випуску облігацій. Так, да, трошки підсумую сьогодні сказане все. Хочу сказати, що незалежні рейтинги є важливим орієнтиром для інвестора, адже завдяки цим рейтингам інвестор може побачити стабільність та інвестиційну привабливість самого міста.
Наявність самих даже рейтингів дозволяє вигідно спозиціонувати місто серед інших міст в Україні. І це, мабуть, показує високий рівень бізнес-культури, яка є, і показує відкритість міської влади до співпраці з інвестором. Свого боку, інвестору, мабуть, також важливо швидко прийняти, оцінити ті ризики і ті плани, які в нього є, і вкладати в кошти в місто. А місто від цього отримує ще додаткові робочі місця. В 2016 році, як говорив Геннадій Анатолійович, було прийнято стратегію розвитку міста до 2025 року. Та на виконання цієї стратегії створено агенцію стратегічного розвитку міста. Одна із амбітних задач, яка переставлена перед агенцією, це залучення 250 мільйонів доларів інвестицій та створення 7 тисяч робочих місць. І напрямки вже, як ви чули від Сергія Миколаївича, ми вже, в принципі, десь знаємо, як працювати також в цьому напрямку. І будемо старатися. Нами було також розроблено дорожній план. На сьогоднішній день ми вже створили інвестиційний паспорт міста, ще створюємо, допрацюємо інвестпортал. От бачите, ми вже створили, вірніше, разом з вами отримали рейтинги кредиту, інвестиційний рейтинг. Також працюємо над залученням грантів, кредитів міжнародних донорських організацій, покращуємо бізнес-середовище в місті для того, щоб якісно працювати з інвесторами, шукати внутрішнього інвестора, який може бути в нас в місті. Це також одна із таких важливих задач агенції. І над якою ми працюємо. На сьогоднішній день Геннадієм Анатолійовичем поставлена задача проінвентаризувати всі об'єкти, які є, як приватні, так і комунальні, в яких можна залучити інвестиції шляхом створення технопарків, грінфілдів, браунфілдів. Місто було досить промисловим гігантом не тільки в Київській області, а й в Україні. І в нас сьогодні досить багато невикористаних вільних потужностей, вільних квадратних метрів, які є, в яких потрібно залучати інвестиції. І ми дуже надіємося, що отримання кредитно-інвестиційного рейтингу підтягне інвестора, і він буде з великим задоволенням вкладати кошти в місто, створювати нові робочі місця, і місто буде рости і розвиватися. Є амбітні плани щодо нашого білоцерківського комунального підприємства «Бвака», побудови мультимодального комплексу, аеропорту у місті. І тут створена вже робоча група за участю міської влади, представників «Бваку», агенції стратегічного розвитку, авіакомпаній, авіоперевізників, логістичних компаній, авіаремонтних компаній, які базуються на території «Бвака». І сьогодні ми один із варіантів розглядаємо інвестиції, це випуск облігацій муніципальних, так як зробив от недавно Львів, для того, щоб прискорити розвиток нашого аеропорту. І я думаю, що це, коли побачать кроки, те, що робить місто, то швидше появиться інвестор, який прийде до нас і буде допомагати нас в розвитку міста. Тож запрошуємо інвесторів в місто Біла Церква. Місто відкрите для інвестицій. Міська влада сприяє всяко розвитку і співпраці з інвестором. Дуже дякую від себе. Скажу, що такі рейтинги, кредитні рейтинги, мають приблизно 20 міст в Україні, з усіх міст. Так? І це дуже рішучий крок влади на те, щоб повністю відкрити всю свою діяльність. І насправді аналіз показників міста тривав приблизно 2 місяці. Тобто це дуже глибинне дослідження. Хотів би додати, з вашого дозволу, це звичайно. Для інвесторів. Ми, ну, на мій погляд, для залучення інвестицій в Білоцерківська міська рада прийняла кардинальне рішення. Ми зменшили пайову участь в розвитку інфраструктури при здачі об'єкта в експлуатацію з 10 до 2 відсотків. Тобто на сьогоднішній ми пішли таким шляхом, що так, коли інвестор, підприємець починає будуватися, йому і так тяжко якось розвивати бізнес, і плюс тут ще суттєві такі витрати в розмірі 10% тільки для того, щоб почати працювати. Тому ми вирішили кардинально в 5 разів зменшити цей податок. І хай будує, створює робочі місця, а місто потім отримає податки від податку на доходи вже громадян, і це важливо. Так що запрошуємо інвесторів до нашого міста, ми відкриті і готові до співпраці.
Дуже дякуємо. Зараз ми переходимо до запитань. Якщо у вас є запитання, ставайте, представляйтеся себе та ЗМІ, яке представляєте. Будь ласка. Лариса Семака, видавничий дім «Україна бізнес». Пане міський голово, ну я дозвольте привітати з тим, що ви в Києві презентуєте таке чудове місто, яке всі українці пам'ятають за абсолютно шикарними шинами, які ви робили. Дуже вам дякую. Назвіть, прошу, ті містоутворюючі підприємства, які ви сьогодні маєте як найбільш такого опору свого розвитку міського господарства, і наскільки активно ви розглядаєте питання приватно-державного управління найбільш цікавими компаніями? Дякую. Дякую дуже за запитання. Я єдине хотів би вас поправити, не випускало. На сьогоднішній день підприємство «Росава», яке це єдиний виробників автошин в Україні, який на сьогоднішній день працює, але за результатами 2017 року це підприємство, скажімо, в них показники кращі, ніж за по кількості вироблених автошин, навіть за найкращі часи, скажімо, Радянського Союзу. Тобто вони постійно нарощують потужності і сьогодні експортують близько 60 країн світу. Крім того, вони переходять на дуже якісні швидкісні автошини, тобто постійно модернізується виробництво. І в цьому році якраз цьому підприємству святкували 45 років. І це одне з таких дійсно містоутворюючих підприємств. Я би не сказав, можливо, містоутворюючих, але, звичайно, це дуже важливе підприємство для розвитку міста. Це близько 3000 працюючих тільки на цьому підприємстві, але там не одне підприємство, це ж будувалось декілька заводів, якраз хімічних, і вони, ну, скажімо, така промислова агломерація була збудована з 65 по 85 рік в Білій Церкві. Також, звичайно, ми дуже серйозні, скажімо, плани, і над тим працюємо, це над розвитком аеродрому. В подальшому хотіло, щоб це був аеропорт. І тут, звичайно, Білоцерківська міська рада готова до державно-приватного партнерства, звичайно, яке буде взаємовигідне, але вигідно в першу чергу і для інвестора, а також і для громади міста. От. Крім того, тут Олександр зараз розповідав вже, ми створюємо, тобто ми не тільки працюємо, пропонуємо свої якісь, а ми працюємо навіть з підприємцями, тобто це є вже приватні території, чи приватні, це було промислове місто, які сьогодні не задіяні, де підведені всі комунікації безпосередньо, де все необхідне для розвитку промисловості є. І тому ми вже підприємство з нашими місцевими підприємствами, які мають у власності під ці підприємства, визначаємо, скільки в них незадіяних площ, створюємо інвестиційний паспорт міста для того, щоб запропонувати це вже не тільки в Україні, але й для потенційних інвесторів за кордоном. Тому що потужності в саме що по енергоносії, вода і так далі, тобто потужності є достатньо. От. На сьогоднішній день розвиток бізнесу, ну, це не маловажливий фактор, який стримує розвиток бізнесу. Але ще саме головне, це те, що в Білій Церкві існують промислові традиції. Тобто є цілі династії, які саме виробничі традиції, тобто людський потенціал, який готовий працювати на цих підприємствах. Наступне запитання, будь ласка. Олександр Павличук, Миколаївщина. Пане Геннадій, ви як міський голова, яку реформу в локальному місті ви вважаєте вдалою, на вашу думку? І друге питання, за мою інформацію, наскільки відомо, зараз іде активним ходом формування Шкарівської і Терезинської ОТГ. Якщо ви не у випадку їхнього формування, чи вплине це на спроможність міста для розширення? Тобто, чи не обрубається його межі? Ну, справа в тому, що якщо до реформи децентралізації, так, і подивитись на досвід європейських, а також світових, тобто навколо міст утворюється агломерація. Тому що, ну, не можуть невеличкі, тобто, скажімо,
громади стримувати в розвитку, скажімо, громаду, яка перевищує за чисельністю в десятки разів, а то в сотні. І, на мій погляд, тобто те, що мають утворюватися навколо міст більше за 100 тисяч населення агломерації, це правильно. Це дасть розвиток і цим населеним пунктам, які знаходяться навкруги Білої Церкви, а також і дасть розвиток місту. Якщо будуть утворюватися невеличкі, скажімо, громади, це не принесе користі ні місту, ні цим громадам. Тому що є випадки на сьогоднішній день, інвестори готові заходити. І вони кажуть, от ми тут ділянка землі, але вона знаходиться в іншій громаді. А комунікації, населення, комунікації, інфраструктура, вся міська. І інвестору незручно розмовляти або з одними, з іншими. Інвестор просто розвертається і йде, тому що дуже багато є місць, де набагато легше вести бізнес. І сьогодні, коли починається дійсно глобальна боротьба за залучення інвестора, то саме утворення Білоцерківської громади, Білоцерківська міська рада прийняла рішення, тобто про утворення Білоцерківської громади з центру міста Білоцерква, і 21 сільська і селищні ради в радіусі 20 кілометрів, згідно перспективного плану, прийняло таке рішення, і на сьогоднішній день є воно. От, тому це, я думаю, це перспективний шлях для розвитку всієї Білоцерківської громади. І в першу чергу це буде на користь навіть тим жителям сьогодні сільських територій. В першу чергу виграють від цього. А ви будете йти на голову ОТГ у випадку формування? У випадку формування? Ну, побачимо, ще треба. Зараз ми, до речі, буквально через в четвер вже відбудеться зустріч. Ви знаєте, прийнятий вже новий закон по приєднанню. І от ми вже, скажімо, від сусідів найближчих маємо пропозиції щодо розгляду пропозиції про приєднання найближчих населених пунктів до Білої Церкви. Зараз будемо розглядати. Підтримка в цьому депутатського корпусу саме міста Біла Церква є. Тому, якщо населені пункти і є, які вже висловлюють бажання приєднатися до Білої Церкви, звичайно, ми будемо підтримувати цей процес. І по реформі, яку ви вважаєте успішною за час вашої роботи? Реформи, ну, я би сказав, наприклад, сказав би про транспортну реформу. 2 роки назад, наприклад, в Білій Церкві 260 маршруток, і це всі були вантажні спринтери. І на лінію виходило максимум 8 тролейбусів. На сьогоднішній день на лінії кожен день виходить 18-20 тролейбусів. Крім того, ми оновили більше ніж на 50%. На основних маршрутах у нас вже працюють автобуси більшої пасажиромістості. Крім того, інвесторів ми зобов'язали підписати, перевізників, інвестиційні договори, де чітко виписано, скільки якого транспорту вони мають замінювати. І на сьогоднішній день у нас по місту вже, виконуючи інвестиційні зобов'язання, Євро-5, вже автобуси низькопідлогові рухаються по місту. Це. Крім того, ну, я би не сказав, що це реформа, але я вам хочу сказати, на 2,5 роки назад в місті не було жодного, наприклад, футбольного поля з штучним покриттям біля школи, міні-футбольного поля, збудованого за міський бюджет. На сьогоднішній день, тільки за 2 роки, ми вже зробили 10 футбольних полів. Також ми будуємо саме на територіях шкіл, в першу чергу, такі майданчики. От зараз будемо буквально 1 вересня, мультиспорт і так далі, тобто для розвитку. Також ми працюємо над розвитком велосипедної і пішохідної інфраструктури. Чому? Тому що, на жаль, останні часи, і це не тільки проблема міста Біла Церква, це проблема навіть європейських міст і так далі, працювали з 60-х років, а в Радянському Союзі пізніше, всі почали працювати над розвитком саме транспортної інфраструктури, взагалі забувши про пішоходів і велосипедистів. І ми не придумаємо велосипед, його вже сьогодні Північна Європа активно рухається цим активним напрямком. Тобто розвиток саме велосипедної і пішохідної інфраструктури. Це екологія, це здоров'я і це взагалі покращує, скажімо, загальний клімат в місті.
коли люди ходять пішки, спілкуються і так далі. Тому це одні з напрямків. Дуже дякую. У нас залишилось 4 хвилини. Якщо ще є запитання, будь ласка. Якщо дозволите, ще одне запитання. Сергій Миколаївич, я мала честь бути присутньою на доповіді пана міністра інфраструктури про 50 аеропортів, які він ось до 30-го року має відкрити в Україні. Біла Церква, я так розумію, також ходить цей перелік. Сьогодні авіаперевізників і авіацію не сварила тільки ледачі, очевидно. На вашу думку, для відродження Білої Церкви як авіахабу, скажімо, такого транспортно-пасажирського, яка має зайти сума інвестиційна, на яких умовах вона має зайти і, скажімо, ваша взаємодія директора підприємства і фінансових організацій, які навіть ось є тут. Як ви бачите цю схему? Дякую за запитання. Ну, знаєте, можна говорити, да, звичайно, про те, що треба багато збудувати нових аеропортів. Щоб ви розуміли, в Норвегії понад 60 аеропортів на 5 мільйонів жителів. І їм там все нормально, і вони перевозять 20 мільйонів пасажирів. Тому конкуренції в нашій державі в цьому плані ще поки що далеко не видно. Ми транспортна держава і транзитна держава. Це по-перше. По-друге, які гроші вкласти? Знаєте, це технічне ТЕО, яке буде розроблено, воно дасть таку суму більш точну. Ми розраховували на понад 52 мільйони євро. Це те, що дозволить нам принаймні вже досить швидко вже почати перевозити пасажирів, перевозити якісь вантажі і починати приймати інші літаки на обслуговування. Звичайно, немає меж досконалості, можна розвивати ще більше і більше і більше, в тому числі під'їзні шляхи і так далі, і так далі. Тому я не знаю, яка сума буде в цілому, але ми от орієнтуємося на таку. Хоча ми не чекаємо навіть цього. Ми йдемо поруч з міською владою, з агентством стратегічного розвитку. Ми шукаємо можливість вже зараз почати працювати. Ми зараз, міський голова звернувся до облдержадміністрації, до інших органів державної влади для того, щоб нам відкрили пункт пропуску через кордон. Уявіть собі, у нас всі літаки прилітають з-за кордону, і вони вимушені приземлитися, припустимо, в Вінниці для того, щоб потім внутрішнім рейсом перелетіти в Білу Церкву на ремонт. Це дуже неефективно і це дуже погано. Тому це задача номер один. І вже вона нам дозволить значно збільшити кількість зліт-посадок. І вже вона нам навіть дозволить приймати вантажі, тому що це грузові, все Іл-76, Ан-12, це літаки вантажні. Вони можуть прилітати з грузом і улітати з грузом. Тим більше, що пункт, скажімо, митниця у нас буквально виходить воротами на льотне поле. Ну, вже починати зараз треба. Звичайно. До речі, але у нас на навіть... Саді. Да, у нас, да, але не дай Бог. У нас навіть, щоб ви розуміли, от ми співпрацюємо з міською владою досить активно. У нас за минулий рік понад... скільки ми кожну неділю з усіх шкіл проводимо екскурсію у нас на аеродромі. Уже дітки бачать, що виявляється, в Білій Церкві є аеродром, ось літаки стоять, вони в шоці. А щоб ви розуміли, близько 50 дітей щороку поступають в вузи авіаційного направлення. Куди вони вертаються? Поки що не в Білу Церкву. Але ми дуже їх чекаємо у нас. Я розумію, бо в мене син курсант Кіровоградської льотної академії зараз на 4-му курсі. От бачите. Дуже дякую всім присутнім. Останнє запитання, я обіцяла. Останнє запитання, уточнені, будь ласка, радіо Голос Києва, Наталя Обідовська. Ви зазначили, що у вас відкрилося нещодавно 2 підприємства. Що за підприємства, скільки робочих місць отримало місто і найближчим часом що планується відкривати? Це тільки, да, за останній рік це відкрився завод препаратних виробів. Випускають продукцію захисту рослинництва. До речі, до цього це одна була з найбільших компаній, яка завозила цю продукцію з-за кордону, але зараз вони вже почали її випускати в Україні. От. А також відкрився завод «Термопак». Це новий завод, де випускається обладнання високотехнологічне,
обладнання, це лінію для розливу будь-чого. Тобто це може бути там вода, сік, тобто ну, підприємства роблять. Теж працює на зовнішні ринки України, близько 15 країн тільки постачають свою продукцію. Це тільки за останній рік. Також до цього таке багато і біофарма підприємство відкрилось біля, ну, трошки раніше відкрилось. От, я хотів би зазначити, що таке підприємство, як Marvin Food, яке відкрилось 5 років назад, це в'єтнамські інвестиції. На сьогоднішній день це підприємство третє в рейтингу платників податків до місцевого бюджету. От, ну, продукція Ролтон, я думаю, загальновідома всій Україні. Зараз, до речі, теж шукають собі ще другу площадку для розширення даного підприємства. Тільки за минулий рік нас додатково зареєстрували щодо малого бізнесу, додатково з 16 тисяч підприємців. Це в переважній більшості малі і середні підприємці, тобто з 16 тисяч збільшилось до 17 тисяч кількість підприємців. Дуже дякую усім присутнім та тим, хто дивиться у нас онлайн. Зараз прес-конференція закінчена, і якщо ви хочете поставити, можливо, деякі запитання, потрібно переміститися у кулуари. Дякую.